Втратив бізнес у Маріупольському районі та попри все наважився розпочати новий у Вільнянську. Фермер Олександр Подгородський вирощує мікрогрін. Каже, займатися цим розпочав торік восени. Сім приміщень я вирощую на 15 квадратних метрах, десь 12 культур приблизно. Це в мене лук-парій, кінза, рукола, гірчиця, гірчиця салатна, насіння, горох усати, маш. В осені того року, 23-го, вже почав десь перевлаштовувати це все на вирощення. Це називається сіті-ферма. І от моїм рослинкам, як я почав їх вирощувати, десь не більш 2 місяців. Раніше Олександр Подгородський разом з друзями вирощував та продавав бройлерів у селі Суженка Маріупольського району. Каже, коли почалася повномасштабна війна, залишався там до 1 березня, аби охороняти приміщення від мародерів. Коли ж вирішив евакуюватися, його разом з друзями затримали російські військові. Бачимо, вибігає десь 15 людей, не можу сказати, 15 з білими пов'язками на руках, на ногах, поверх криші стріляють, стоять, нас з машин повиволакували, ну і кажуть, домочівці, укропи, нас потащили в Кувейт. Ну, ми вже майже з життям розпрощались. Коли у тебе на обличчі стоїть сапог, в спині автомат, рядом ця жара від танка, і ти лежиш на холодній землі. Ну, це дуже складне состояння, яке можливо описати. Після перевірки окупанти їх відпустили, згадує Олександр. Попри все, що пережив, вже тут, у Вільнянську, чоловік наважився розпочати нову справу. Розповідає, вирощує мікрогрін, аби мати кошти на волонтерську діяльність. У складі громадської організації він займається гуманітарною допомогою цивільним. У нас дуже багато соціальних проєктів, які ми хочемо здійснювати, тому нам потрібні гроші, і ми розуміємо, що краще, чим ніж щось просити, питати в когось, можна самим заробляти і ці кошти туди направляти. Тільки за 23-й рік ми роздали більше 300 тонн харчових наборів для цивільного населення. Це тільки Донецький напрямок. Олександр каже, про те, як правильно вирощувати мікрогрін, дізнався в інтернеті. Умови, якщо це круглогодично, то потрібно кожен час, щоб була одна на рівні температура. Ну, це десь від 18 до 23. Підтримую температуру, в мене стоїть керамічний нагріватель, в нього стоїть термостат, я виставляю, яку потрібна мені температуру, у мене зверху стоять вентилятори, котрі ганяють воздух по кругу. Олександр Подгородський зазначає, і хоча поки ферма майже не приносить дохід, адже рослин мало, в подальшому планує її розширити. Дар'я Пасічник, Данило Войтовський, Суспільне новини, Запоріжжя.